Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Удари безпосередньо вже по російській території. Тут треба сказати, що вчора з вечора у Маріуполі було гучно. І, зокрема, місцеві мешканці описували феєрверки, вибухи, таку собі бавовну, яка на 9 травня так розквітла у Маріуполі. І наразі йде мова про те, що відбувся удар по тих районах, де росіяни накопичували і живу силу, і свою техніку. Ці вечірні бабахи вчора пролунали вже по 10-й вечора. Ось є у нас кадри з Маріуполя. Йде мова про квадрат, про район проспекту Металургів, вулиці Митрополитської, вулиці Нільсена. І епіцентр нібито цих вибухів відбувся на території колишньої кондитерської фабрики, на подвір'ї якої давно окупанти базуються або базувались до цих прильотів. І вже вчора туди мчали з вечора і автомобілі швидкої допомоги, реанімобілі, пожежні тощо. Вибухів було декілька, і основна версія, яку самі російські пропагандисти розглядають, це застосування ракет «Атакамс» по цих пунктах накопичення російських окупантів у Маріуполі. Закликала місцева окупаційна влада містян перейти до укриттів, бо можуть падати уламки ракет. Хоча, як ми знаємо, не дуже ефективно російські системи ППО себе проявляють проти ракет «Атакамс». Ми це бачили, зокрема, в Джанкої, коли новітні російські С-400 комплекси виявилися абсолютно безпорадними проти ударів по аеродрому у Джанкої. Бачимо дійсно, враховуючи попередню ситуацію, коли на Луганщині прилетіли «Атакамс», то російська влада абсолютно нічого не коментувала, і десь через декілька днів можуть з'явитися якісь супутникові знімки, ми зможемо побачити справжні наслідки того, що відбулося, наприклад, у Маріуполі, або ж десь найближчим часом наші, можливо, збройні сили, Генштаб опублікує якусь офіційну інформацію. Тим не менше, бачимо, що дійсно палало там знатно, і от прильот таки стався. Про це масово повідомляли і як місцеві пабліки, так і, наприклад, сам Маріуполь Спротив писав конкретне місце, де все це відбулося. Але було вчора неспокійно, точніше вже сьогодні, над ранок, на ніч, скажімо так, і на самій Росії після вчорашніх їхніх святкувань десь хтось щось проспав, і, напевно, ППО також якісь підрозділи добряче вчора святкували 9 травня. І от сьогодні, бачите, вже сталося так, що деякі безпілотники добрі таки долетіли до аж Калузької області Росії і атакували там НПЗ «Перший завод». Про це масово почали повідомляти як спочатку телеграм-канали, потім вже і російські ЗМІ з посиланням на місцевих жителів, і от потім вже і офіційні медіа також підключилися. От ми бачимо зараз, як цей завод палає. Писали місцеві мешканці, що були чутні характерні звуки прольоту БПЛА, і після чого почалася, власне, оця от пожежа в районі НПЗ. Окрім того, що цікаво, що це насправді вже не перший раз, коли було атаковано, чи коли цей завод просто горів, палав. І от в ніч на 15 березня також палав цей завод в Калузькій області. Він був також атакований дронами. І тоді на підприємстві сталася пожежа і було пошкоджено обладнання. Сьогодні ж історія повторилася, нічого не вчить, бачите, історія, і от не роблять вони висновки жодні на своїх помилках. І от сьогодні знову ж таки, от ми бачимо відео з попереднього разу, як тоді прилетіло ось в цей завод. Сьогодні ж історія знову ж таки повторилася. Пишуть провладні пропагандистські російські ЗМІ, що дійсно вони навіть вже підтвердили на території НПЗ «Перший завод» Калузької області через падіння безпілотника виникла пожежа. І от кажуть, що ніхто не постраждав, але станом на цей момент відомо, що горять 3 ємкості з паливом та ємкість з мазутом. Тож бачимо, що дійсно була неспокійною для росіян ця ніч. Безпілотники, знову ж таки, невідомі наразі безпілотники, подолали доволі таки великий шлях, і знову ж таки все долетіло туди, куди було потрібно. Поки наразі немає конкретної інформації від джерел так у наших українських спецслужбах, хто саме стоїть за цією атакою, але із досвіду розуміємо, що це або наше головне управління розвідки, або Служба безпеки України. Ну і от окрім цієї Калузької області, де було дійсно дуже яскраво, ще також декілька безпілотників мандрували сьогодні територією Росії у той час, поки їхні ППОшники спали. І от
відомо, що 3 безпілотники нібито були знищені у Брянській області, але точно зараз наразі невідомо, чи все ж таки вони дійшли до своїх цілей чи ні. І навіть один із безпілотників залетів у Підмосков'я. І от про це писав сам мер Москви, казав, що цей безпілотник летів у напрямку столиці, але нібито був збитий. І от бачимо зараз повідомлення мера Москви і каже, що дійсно от на місці падіння оцих обламків ніяких немає ні постраждалих, ні немає руйнувань, всі спеціалісти на місці. Ну, бачимо, що допис від 1:49, тобто відбувалося це вже після опівночі, вночі, але це таке традиційне повідомлення від російської влади про те, що нічого не відбувається, все збито і усе під контролем. Насправді швидше за все, це просто якийсь заблукав одномоторний літачок, ретро-літачок, який використовували на Красній площі під час вчорашнього параду. долетів. Не так, просто навряд чи це йде мова про наш дрон. Це швидше за все росіяни самі заплуталися в тому, що в них там відбувається навколо Москви.